з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Рашисти всю ніч обстрілювали Нікопольщину. Окупанти 6 разів вдарили по району. Гатили з РСЗВ та важкої артилерії. У Нікополь прилетіло майже 40 російських снарядів. Під обстрілами була і Марганецька громада. На щастя, люди не постраждали. Так, внаслідок обстрілів у місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, 14 приватних будинків, 7 господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, 3 автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаб руйнувань зараз встановлюється. На Дніпропетровщині сім'я переселенців відновлює родинний бізнес. Підприємці на Донеччині до повномасштабного вторгнення мали свою справу – мережу магазинів. Головною родзинкою міні-маркетів були синьо-жовті кольори, вивіска з вишиванкою та український прапор на кожній крамниці. Торгували як продуктами, так і господарськими товарами. В рідному місті тримались до останнього. Евакуюватися вирішили влітку, коли через постійні обстріли стало неможливо жити. Тоді переїхали до Новомосковського району. Там і відкрили невелику точку. Наші друзі тут живуть, і вони казали, що здається в оренду. І ми поїхали, подивились, нам підійшло, вирішили почати працювати. Обладнання ми перевезли, полочки з одного магазину, холодильники поперевозили, тому що ми евакуювали його, що все розбивається. Ну, вирішили так, що нам треба працювати, жити далі. На новому місці родині Людмили порекомендували приміщення під магазин. Там зробили ремонт та почали потроху працювати. Мамі за прилавком допомагає донька. Впродовж 2 місяців сім'я переселенців вже знайшла своїх покупців. З друзями гуляли і побачили, що новий магазин відкрився. Туди ж був старіший ще. І зайшли, попробували, ну, асортимент став більше. За морозивом, там, за чіпсами, за сухариками, взагалі хорошо можна зайти. Місця більше стало, вітрини видніше, багато продукції, яка з'явилася. Дуже комфортно і обслуговування дуже хороше, дуже вічливі дівчата. Взагалі тут рибку купуємо, хліб покупаємо та багато чого продуктів купуємо і нас дуже влаштовує. Вкрав прапор. У Марганці 20-річний хлопець поцупив український стяг. Зняв синьо-жовтого просто з ганку магазину. Власник крамниці показав відео з камер спостереження правоохоронцям. І ті знайшли юнака. Крадій віддав стяг копам та пояснив, що хотів мати прапор в себе вдома. Поліція відкрила кримінальне провадження. Порушнику може загрожувати від 5 до 8 років тюрми. Зима близько. Люди бідкаються, комунальники не розводять, а працюють руками. Триває підготовка до опалювального сезону і в Кам'янському. Енергетики кажуть, сезон хоч і буде складним, та місто до нього майже готове. Детальніше у наступному сюжеті. Ось-ось стартує опалювальний сезон. В уряді кажуть, найскладніший в історії. Тому у Кам'янському докладають максимум зусиль, аби забезпечити містян сталим електропостачанням. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб підготувати мережі та забезпечити стабільним електропостачанням мешканців нашого міста. В рамках підготовки Кам'янського до осінньо-зимового періоду фахівцями компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі» проведено технічне обслуговування 27 трансформаторних підстанцій, від яких живиться критична інфраструктура нашого міста. Також проведено розчищення 5 кілометрів лінії електропередач від зелених насаджень для зниження ризику відключення даних ліній під час проходження негоди. Енергетики працюють бригадами, перевіряють електрообладнання та готують повітряні лінії. За допомогою тепловізорів проводять технічний огляд трансформаторних підстанцій. Контактні сполучення, якщо б якісь нагрівалися, то непосередньо б показувала максимальну температуру в цьому вузлі, і ми б обнаружили, що записали там дефект конкретний на такому-то болтовому сполученні, і потім планова бригада приїхала ремонтна і устранила б цей дефект. В даному випадку все в нормі. Протягом останніх років місто поступово зменшувало споживання природного газу. Нині один з районів Кам'янського повністю відмовився від централізованого теплопостачання. А в центральній частині у понад 60% багатоквартирних будинків модернізували електромережі.
Тут знаходиться 200 житлових будинків багатоквартирних, це 7 тисяч квартир. Ми перевели їх на електроопалення. В кожному будинку провели модернізацію електромереж. Також безкоштовно видавали електроопалювальні прибори для соціально незахищених верств населення. На даний час ми вже практично завершили підготовку технічну житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовому періоді. Будемо робити все для того, щоб наші мешканці цей опалювальний сезон пройшли в нормальних умовах. Модернізували і лівобережну котельню. Вона у разі необхідності зможе виробляти тепло з вугілля. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Партію автобусів з Києва отримав Дніпро. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Нагадаємо, тиждень тому російська ракета влучила по одному з АТП міста. Тоді рашисти вбили 3 людей. Також внаслідок ракетної атаки місто втратило близько 100 автобусів громадського транспорту. Перші автобуси від Києва вийдуть на маршрути вже з наступного тижня після оформлення всіх необхідних документів, повідомив мер. Курсуватимуть вони маршрутами 101К та 140К. Літеру «К» додадуть на честь Києва та киян. Ще до того, як я закликав бізнес і наші європейські міста-побратими підтримати місто, мені першими зателефонували друзі Дніпра. Міський голова Києва Віталій Кличко, міський голова Вінниці Сергій Моргунов, голова Дніпро-ОВА Валентин Резніченко, підприємці Олександр Дитятковський та Андрій Здесенко. Кожен з них запропонував Дніпру допомогу з транспортом, бо справжні друзі пізнаються в біді, а добро завжди повертається сторицею. Лише під звук двигуна. Від сьогодні у пасажирському транспорті заборонена музика. Про це повідомляють в уряді. Відтак, водіям не дозволяється в салоні автобуса вмикати музику, фільми або радіо. Заборона стосується як міського транспорту, так і приміських, міжміських та міжнародних маршрутів. При цьому заборону на шум мають і пасажири. Якщо люди в салоні порушують тишу, водій має право їх висадити. Вмикати музику не можна і таксистам, лише за згодом пасажирів. Порушникам режиму тиші можуть загрожувати дисциплінарні заходи, а підприємство не допустять до конкурсів на перевезення пасажирів. Якщо натрапили на водія-порушника, повідомити про це можна його керівництву та відповідальним за транспорт органам влади або самоврядування. Город на подвір'ї запропонували посадити дніпрянам навесні. Всі бажаючі отримували насіння огірків, помідорів, перцю та інших овочів. Роздали більш ніж 1000 наборів насіння. Кожен мав 30 видів зернят. Найбільш активними учасниками проєкту «Город на подвір'ї» стали слухачі університету третього віку. Наші учасники дуже вдячні за таку ініціативу, ділилися і насіннями, і рослинками, і якимись своїми порадами, котрі також дізналися в нас на різноманітних лекціях, наприклад, з агрономії. Тобто я вважаю, що ми зробили дуже класну і корисну справу. Серед учасників акції – город на подвір'ї і дніпрянка Інна. Розповідає, своєї ділянки немає і в дворі багатоповерхівки садити ніде було. Тож з насіння виростили розсаду на підвіконні. А потім рослинки висадили на городі у подруги. Та й доглядала за врожаєм, а потім поділилася із Інною. Закрив оці овочі та фрукти, я якби зробила вклад в збереження бюджету сім'ї на зиму. Бо в цей важкий час, коли йде війна, коли логістика страдає, ціни ростуть, треба заготовити вкусняшки своїй родині на зиму. На що й була розрахована акція «Город на подвір'ї» – дати можливість людям власноруч створити таку продуктову подушку безпеки, тому що навесні ми всі не розуміли, так, що, як, куди і навіщо. Нам здається, в нас це вийшло, отримуємо фотки, отримуємо вдячність. На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.